вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. 5-річна дівчинка, яка вчора разом із рідними потрапила у ДТП, знаходиться в реанімації Зборівської центральної районної лікарні. А також у випуску про наступне. У Підгайцях до Дня Конституції провели мітинг реквієм пам'яті учасників національно-визвольних змагань. Тернопільські віндсерфінгісти готуються до відкритого чемпіонату міста з вітрильного спорту. І у новинах сьогодні дивіться про те, що на Тернопільському центральному стадіоні за суперкубок області змагалися команди «Агрон ОТГ» з Великогаївської громади та «ДСО Поділля», що представляє Тернопільський район. А тепер про це та інше детальніше. 5-річна дівчинка, яка вчора разом з рідними потрапила в ДТП, знаходиться в реанімації Зборівської центральної районної лікарні. Про це нам повідомив головний лікар медзакладу Богдан Зембра. На цих кадрах ви бачите наслідки ДТП, яка сталася 27 червня на трасі Тернопіль-Раваруська поблизу села Озерна Зборівського району. Там зіткнулися автомобіль Nissan Кашкан із військовою вантажівкою, що належить військовій частині А-3215. Як повідомив речник поліції області Сергій Крета, ДТП сталося о 17:30. Водій легковика виїхала на смугу зустрічного руху та врізалася у ГАЗ-66. На момент аварії у салоні іномарки перебувало дві жінки та дитина. У вантажівці – четверо військовослужбовців. Двоє жінок з легковика загинули на місці події. Дівчинку з цієї машини доправили до Зборівської центральної районної лікарні. Головний лікар медзакладу Богдан Зембра повідомив, що вчора дитина була проконсультована спеціалістами обласної дитячої клінічної лікарні. Також головний лікар сказав, що рідні, зокрема дідусь дитини, не дає згоди повідомляти про її стан. Окрім цього, він розповів, що з-за кордону їде батько дитини. Завтра ми спробуємо поспілкуватися з ним, аби детальніше розповісти про здоров'я дівчинки. Як повідомив пресофіцер військової частини А-3215 Юрій Кульпа, двоє військовослужбовців, які перебували у вантажівці, звернулися до лікарні. За його словами, в одного з них підозра на струс мозку, в іншого – перелом ключиці. В якій саме лікарні перебувають військовослужбовці, Юрій Кульпа інформації не надав, пояснюючи це тим, що тривають слідчі дії. На Тернопільському центральному стадіоні за суперкубок області змагалися команди «Агрон ОТГ» з Великогаївської громади та «ДСО Поділля», що представляє Тернопільський район. Хто переміг і з яким рахунком, чи є вже результати, запитаємо у нашої кореспондентки Богдани Сарабун, яка зараз з нами перебуває на зв'язку. Богдано? Вже завершився матч між «Агроном ОТГ» і «ДСО Поділля». Рахунком 3-0. Кубок, суперкубок області виграла команда «ДСО Поділля». Гравці номер 16, 8 і 37 забили у ворота «Агрона ОТГ». Зараз відбувається нагородження переможців. Богдано, дякуємо за інформацію, а ми продовжуємо наш випуск. Два роки тому Верховна Рада прийняла Конституцію України. За проголосував 321 із 395 парламентарів. Депутат від Тернопільщини Михайло Ратушний розповідає, голосував 5 картками. Детальніше у сюжеті. Майже добу тривала сесія Верховної Ради, яка на 5-му році незалежності прийняла першу демократичну Конституцію України. Це сталося о 9:18 ранку 28 червня 1996 року. З депутатами Верховної Ради від Тернопільщини Миколою Горбалем та Михайлом Ратушним ми зв'язалися телефоном. Сьогодні вони живуть і працюють у Києві. У червні 96-го особисто голосували за прийняття основного закону України. Тоді більшість у Верховній Раді була комуністична фракція. Без неї ми не могли нічого прийняти. На другий день кінчався так званий конституційний договір між президентом і парламентом. Якщо б ми її не прийняли, то очевидно, що була б поставлена таку критичну ситуацію Верховна Рада, як не здатна. Тому розприклався за те, що все-таки Конституція була прийнята. Величезну цю позитивну роль тут зіграв голова Верховної Ради. Він тих комуністів висилав по декілька разів. Йдіть порадьтеся. Змусив їх проголосувати. Михайло Ратушний вперше за 22 роки розповів, на який крок пішов, аби Конституція набрала якомога більше голосів.
Я проголосував за Конституцію 5 картками. Серед них картки двох комуністів-депутатів з Одещини, які мені їх залишили. Картка тодішнього депутата від Тернопільщини Леоніда Макаровича Кравчука, який мені також залишив свою картку для голосування. І ще одного депутата з Херсонщини. Леонід Макарович Кравчук завжди без 5-6 вечора складав свої речі як депутат, а його робоче місце було поряд зі мною. І рівно в 6 під звук курантів, як кажуть, покидав робоче місце. І коли він тоді зібрався йти, я йому сказав, що а як же ж Конституція? Він сказав, що я не вірю, що тут її буде прийнято. На що я відповів, що я вірю, і попросив його залишити мені свою картку для голосування. Я до сьогоднішнього дня не чую докорів сумління, що я так зробив. Якраз цих 5 голосів доволі часто вирішували на користь того, що та чи інша стаття була проголосована. Депутат Тернопільської міської та обласної рад першого демократичного скликання Іван Поливий розповідає, разом з колегами, членами Республіканської партії, готували пропозиції практично до кожного пункту законопроекту. Коли Конституцію нарешті прийняли, плакав від радості. Сьогодні відчуває розчарування. Конституція – це є тріада. Людина – основа, суспільство, держава. Держава, як така, опираючись на Конституцію, дотримується цього основного закону. А є окремі люди, це ви прекрасно знаєте, їх порядка 10 родин, які захопили всі, практично всі ресурси і обкрадають як цю людину, так і суспільство, так і державу, зокрема. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. У Підгайцях провели урочистості до Дня Конституції. Близько 500 учасників святкування пройшли вулицею Тараса Шевченка у центрі міста. Зупинилися вони на Майдані Незалежності біля храму Всіх святих українського народу Української греко-католицької церкви і провели мітинг-реквієм пам'яті учасників національно-визвольних змагань. Також там відбулася акція до Дня Конституції. Більше у сюжеті. Ми у Підгайцях і разом з учасниками святкувань готуємося до початку урочистої ходи, яка пройде вулицями міста. Біля символічної могили учасникам національно-визвольних змагань відслужили панахиду. Вулицею Шевченка святкові колони вирушили до Майдану Незалежності. Омеляна Парило на святкування Дня Конституції приїхала з Тернополя. Для мене День Конституції, для нас, всього товариства, це велике державне свято. Бо Конституція наша народна, закріплює права, свободи народу, обов'язки наших громадян. І ми йдемо від тих прав і свобод, ще запорізьких вольностей. Гордимося, що українці першими, Пилип Орлик створив таку Конституцію. Ми продовжуємо і молимося, аби жили всі в нашій державі за свободами, правами нашої української Конституції. На Майдані Незалежності відбувся мітинг-реквієм пам'яті загиблих за волю і незалежність України, театралізоване дійство та флешмоб. Ми організували такий флешмоб, який символізує передачу постулатів Конституції від першої Конституції Пилипа Орлика, очільнику влади області, для виконання цих постулатів. Адже наші діти мають право на освіту, мають право на життя. Сьогодні вони в руках триматимуть ці постулати, вкладатимуть як сторінки Конституції і передатимуть нашим очільникам для виконання у майбутньому. Своїм високим громадським патріотизмом і непереможною політичною волею заповідаю наступним українцям бути незламними в боротьбі за свою свободу. Слава Україні! Слава!
Ми запитали голову облдержадміністрації Степана Барну, чи дотримуються чиновники місцевих органів самоврядування постулатів основного закону. Що стосується конкретики, не можу сказати. Це висновки правоохоронних органів. Чи було багато звільнено? Скажу, що не менше кілька десятків посадових осіб було звільнено в Тернопільській області тільки за порушення Конституції і моральних принципів державного службовця. За який період? За рік часу. Є у нас право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ми, українці, право знати маємо про тих. Конституція для мене означає, це коли людина має бути вільна в Україні, має знати всі права Конституції України і бути героєм України. Свято продовжилося біля центрального будинку культури. Тут розгорнули містечко народних ремесел. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Аби тернополяни мали змогу ознайомитися із правами, які гарантує основний закон громадяна України, та поглибити свої знання у сфері конституційного законодавства, в обласній науковій бібліотеці відкрили тематичну книжкову виставку «Від гетьмана до президента». Відвідувачі книгозбірні мають можливість ознайомитися із фондом, який ілюструє історію виникнення Конституції України, початки державотворення і сучасний стан конституційного права та конституційного процесу. Виставка ілюструє фонд відділу читального залу, на який ми збираємо документи в книжковому вигляді, журнальні статті обов'язково, є з таких більш сучасних, найновіших видань. А також в даному випадку є в електронному варіанті книжка «Конституційний процес, конституційне право». Хотіла би звернути увагу користувачів на ось таке видання. Конституційний акт, прийнятий 1710 року, це є конституція, найперший такий документ державотворення Пилипа Орлика, який багато хто з істориків вважає одним з таких непочатковіших актів проголошення державності України. Маємо Конституцію України, видана у 2017 році, тобто це найновіше видання. А також хотіла би звернути от на цю книжку «Україна. Історія Конституції», де зібрані всі відомості, як виникла Конституція, які цьому передумови були. І до новин спорту. Тернопільські віндсерфінгісти готуються до відкритого чемпіонату міста з вітрильного спорту. Змагання пройдуть 30 червня та 1 липня на Тернопільському ставі. Більше у наступному матеріалі. У відкритому чемпіонаті Тернополя з вітрильного спорту участь візьмуть 20 віндсерфінгістів. Один із них – Олександр Тугарєв. Хлопець 12 років у цьому спорті. У 2014-му тернополянин посів друге місце на чемпіонаті світу з вітрильного спорту та брав участь в Олімпійських іграх 2016 року. Потрібно бути не тільки в хорошій фізичній формі, а ще потрібно думати. Думати над чим? Над тактикою. Тобто олімпійський вітрильний спорт – це тактичні перегони. Тобто тут важливо мати не тільки хорошу швидкість, а й іти в правильні сторони, приймати важливі рішення. Тобто от зараз східний напрямок вітру – це самий жахливий напрямок для Тернополя, тому що вітер нестабільний, він постійно круто підняє напрямок. Ти можеш іти в гонці перший, і за хвилину ти не можеш попливати ніяк на це. Вітер просто міняє напрямок, і ти вже останній. 12-річна Аліна Нижегородова у 2017-му стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина готується до змагань у Тернополі. Під час тренування у неї порвалося вітрило. Аліна каже, таке буває і на чемпіонатах. Порвалося вітрило? Якщо це сталося під час змагання, під час гонки, то для цього потрібно спочатку дійти гонку. Потім вже, якщо я гонку дійшов, неважливо, дві гонки, три гонки лишилося, одна, ні одної не лишилося. Зареєструвався на змагання з вітрильного спорту в Тернополі Іван Колодницький. Йому 14. Минулого року на чемпіонаті України здобув друге місце.
Щоб перемогти в змаганнях, треба просто дуже багато практики. Треба ходити завжди на воді, коли починається тренування, і так всю тренування ходити. І ти потім будеш відчувати парус як свою частину тіла. Ми плануємо проведення змагань з віндсерфінгу, це вітродошка, і в трьох номерах програми. Це буде олімпійська програма клас RSX, юніорська програма бігтехно і дівчата в молодшій віковій групі. Тобто буде три вікові групи у нас залікових. Ми плануємо з 12-ї години, от в ці дні, вихідні, будемо проводити змагання. Ми в день проводимо 3-4 гонки. Одна гоночка триває приблизно 30-40 хвилин. Проводимо дві, перерва, потім знову дві. Все дивимося від погоди, від вітру. Коли дуже жарко, трошки зменшуємо. Коли прохолодно і вітер дує, щоб ви розуміли, коли сильно дує, то легше. Коли слабо дує, то тяжче. Десять спортсменів, які покажуть найкращий результат на відкритому чемпіонаті Тернополя з вітрильного спорту, у липні поїдуть на Кубок України. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. І на завершення про погоду. Найближчими днями на Тернопільщині прогнозують дощі. Більше розповість метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 29-30 червня збережуться помірні опади місцями з грозами та градом. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 29 червня вночі коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла. День становитимуть 21-26 градусів вище нуля. З 30 червня ми очікуємо зниження температури повітря. Вночі 30 червня 9-14 градусів тепла, в день 15-20 градусів вище нуля. 1 та 2 липня нічні температури будуть в межах від 5 до 10 градусів тепла, денні 13-19 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба і залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!